Студії Українського радіо Миколаїв, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Ми розпочинаємо програму «Радіо День». Вітання всім, хто зараз разом з нами. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. За календарем 8 серпня. Уже 897-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Попри війну, впровадження реформ в окремих галузях не зупиняється. До прикладу, наприкінці 2022 року в Україні активно стартувала реформа лісового господарства. А це був період окупації частини території України. За підсумками першого етапу, 158 окремих державних підприємств лісгоспів перейшли в структуру новоствореного державного підприємства «Ліси України». Уже в 2023 році завдяки проведеній реформі поступово вдається відновлювати південні регіони, хоча вони до повномасштабного вторгнення були нересурсними, з мінімальними зарплатами, з відсутністю протипожежної техніки і відповідно високою кількістю лісових пожеж. За словами генерального директора державного підприємства «Ліси України» Юрія Болоховця, зараз маємо суттєві зміни на краще та хороші показники. За один рік вдалося висадити лісу більше, ніж загалом за останні 10 років. До прикладу, на Одещині та Миколаївщині висаджено більше, ніж 3,5 тисячі гектарів лісу. Кінець цитати. Миколаївщина поки ще залишається прифронтовим регіоном, тож кожен з аспектів роботи лісового господарства безпосередньо стосується воєнних дій. Розмінування, висадка, збереження. А які з них зазнали найбільшого впливу, зокрема в Миколаївській області, які результати маємо сьогодні та які перспективи очікуємо найближчим часом, розповімо далі у програмі «Радіо День». Днями закінчився черговий етап реформування лісового господарства у двох регіонах держави. За словами Марини Шкарубської, фахівчині зі зв'язків з громадськістю та пресою, філії Південного лісового офісу Державного підприємства «Ліси України», експериментально почали новий етап у Південному та Східному регіонах, оскільки вони мають найменші об'єми з виробництва. Після відпрацювання всіх механізмів він масштабуватиметься по всіх інших регіонах держави. Нагадаємо, що Південний офіс об'єднує ліси Миколаївщини, Одещини та Херсонщини. Варто зауважити, що це не останній етап реформи, за ним ще слідуватиме корпоратизація державного підприємства «Ліси України». Проте оптимізація процесів і людського ресурсу вже позаду. Її результатом стало укрупнення регіональних структур. На Миколаївщині, зокрема, 4 філії Південного лісового офісу державного підприємства «Ліси України», які підпорядковувалися Південному офісу, реорганізувалися в укрупнену філію, де будуть зосереджені всі адміністративні процеси. В Миколаївській області 4 філії, а саме Баштанського лісового господарства, Врадіївського, Миколаївського та Вознесенського, вже ліквідовані та скорочена кількість адмінапарату. Ці філії вже стали відділеннями, які включені до філії Південного лісового офісу Державного підприємства «Ліси України». Яких результатів досягли лісові господарства області в процесі реформування та які нові перспективи очікуємо вже в наступному етапі, маємо можливість запитати у фахівчині зі зв'язків з громадськістю та пресою філії Південного лісового офісу Державного підприємства «Ліси України» Марини Шкарубської. Вона вже доєдналася до нашої розмови. Вітаємо вас, пані Марино. Тож, для початку розмови хочемо дізнатися про результати минулого етапу реформи на Миколаївщині. Слухаємо. Замість 4 філій зараз на території Миколаївської області залишається 3 відділення – Вознесенське, Баштанське і Врадіївське. Філія Баштанське лісового господарства об'єднана з Миколаївським в одне відділення. Основною метою цього етапу реформи – провідна роль відводиться лісництвом, не конторам, які були раніше. Лісництво, яка була кількість така і залишилася по Миколаївщині і по філії Південний лісовий офіс так само – провідна роль у нас в лісництва, в лісників, в майстрів лісу,
Тобто в тих людей, які безпосередньо працюють в лісі і працюють над його доглядом, над його охороною, над його розмноженням і таке інше. Багато питань виникало, що скорочуємо людей, але хочу сказати в цифрах. До цього етапу реформи в адмінапараті там юристи, економісти, бухгалтери, де було 152 одиниці, то за новим штатним розписом 104 одиниці. Що в виробничому відділах це ліси, майстри лісу, помічники, єгеря було 607, стало 611. Робітників сезонних трошки скоротилося, але це за рахунок того, що деякі процеси були механізовані, і то там скорочення на 30 одиниць. В загальному кількість була 1205 штатних одиниць, стала 1130. І ми бачимо це скорочення в основному за рахунок адмінперсоналу. Або переведена його нижчим рангом. Якщо вони погоджувались, то їх переводили на інші посади. Підприємство готово залишати людей, готово навчати людей, тому що от саме в нас провисання йде по виробничим професіям. У нас багато незакритих вакансій лісівників, майстрів лісу, помічників, єгерів. Ну і тут варто зауважити, що заробітна плата також вона суттєво підвищилася, тож заохочення залишається. Для порівняння хочу сказати, що якщо, наприклад, лісничий мав заробітну плату, це ставку, так, 9 тисяч по Миколаївщині, до реформи взагалі до 22-го року, і це якщо 9 тисяч, тому що в основному через брак коштів, через недофінансування і через відсутність об'ємів роботи, то лісничі працювали дуже часто на півставки, на 0,25 ставки, так само як майстри лісу. То зараз люди працюють на повну ставку, маючи зарплату 22 тисячі. Це конкурентна зарплата по регіону. Майстри лісу мають 18 тисяч зарплат. Тим самим підвищується конкурентна спроможність на ринку праці нашої галузі. Державним підприємством «Ліси України» дуже акцентується увага на демобілізованих працівниках. Також у нас на сьогодні прийнято 38 працівників демобілізованих, які прийшли зовні, тобто вони мобілізувалися не з нашого підприємства. Демобілізовані працівники мають 20% надбавки до своєї зарплатні, посилений соціальний пакет. А щодо наразі нагальних і дуже актуальних питань розмноження лісу, збереження лісу, враховуючи ми прифронтова область? По-перше, це, звісно, болюче питання для Миколаївщини. На сьогодні розмінування територій і для лісів воно також болюче. В лісовому господарстві на сьогодні залишається засміченими 29,5 тисяч гектар лісу, лісових угідь, з них 10 тисяч знаходяться ще на окупованій території Кімбурська коса. Почався активніше просуватися процес розмінування, тому що як тільки посунулася лінія фронту, в першу чергу розміновувалися об'єкти критичної інфраструктури. На сьогодні ми вже маємо просування по нашим лісовим господарствам. Державне підприємство заключає договори з громадськими організаціями на гуманітарне розмінування. На сьогодні на території Галицинівської громади ведеться розмінування території на площі 657 гектарів. Сподіваємося, що протягом цього року лісівники зможуть зайти на ці території. Там на 160 гектар вигорівшого ще лісу, який треба прибрати, землі треба обробити і висадити молодий ліс. Але за попередніми прогнозами організацій, які займаються розмінуванням екологічних всяких організацій, то розмінування лісів на Миколаївщині може затягнутися на 10 років. Сама технологія розмінування, вона не дозволяє
швидше рухатись, тому що якщо на відкритій території, то механізовано можна, та так на території лісу, де воно захаращене, де є рослинність, це все вручну. І як нам розповіли фахівці, один сапер, він за день може обстежити не більше 10 квадратних метрів території. Довгий процес, але ми йдемо до нього з певними кроками, і натомість площин, в які ми не можемо зайти для ведення лісового господарства, ми висаджуємо нові ліси. В минулому році було висаджено на території Миколаївської області більше 3000 гектар. На 2024 рік заплановано майже 5200 гектар нового лісу. Збільшення на території об'єму нашої області. Так, збільшуємо об'єми за рахунок того, що в нас є ділянки, і заліснюються землі деградовані, які вийшли в сільгосп користування, потребують заліснення для захисту від ерозії та подальшої деградації. Всі наші ділянки, що заліснюються, узгоджуються за спеціальною комісією. Вона створена ще у 2022 році при обласній тоді ще державній адміністрації для того, щоб не знищити цінний степ. Змінилися підходи. Заліснення. Так, заліснення. Те, що у нас 100% рукотворні ліси, це всім відомо, так, на території Миколаївщини. В основному монокультури висаджувались. Відійшли від цих монокультур. Чому? Вони вразливі до змін клімату, до лісових пожеж, до хвороб, до шкідників. Тому в нових підходах ми приймаємо природоорієнтоване рішення про створення лісокультурних кампаній, засаджувати ділянки різними породами рослин. Для чого це потрібно? І в тому числі для того, у разі виникнення пожеж, от смуги листяних пород були таким природнім бар'єром для запобігання розповсюдження. Так, запобігання розповсюдження пожежі. А як би там не було, ми все-таки залишаємося ще прифронтовим регіоном, і обстріли з боку росіян продовжуються, а вони саме спричиняють, і маю на увазі обстріли, пожежі. Наскільки в наших лісництвах є забезпеченість транспортом, пожежними різними засобами для збереження лісу, ось саме у разі пожеж? Тільки у 2023 році від централізованої закупівлі державного підприємства «Ліси України» було передано у користування лісництва Миколаївської області нова протипожежна техніка у кількості 5 модулів для гасіння пожеж та одна пожежна машина. А також при сприянні Миколаївської обласної військової адміністрації Південний лісовий офіс отримав 5 протипожежних модулів та 2 пожежні автомобілі, які, звісно, що залишилися на території Миколаївської області. Що таке протипожежний модуль, в тому його переваги? В тому, що вони більш мобільні, під'їхати скоріше, ніж великі пожежні машини. Вони можуть під'їхати у віддалені куточку лісу, там, де, наприклад, пожежна машина не пройде. Компактна така. Компактна, так. І за рахунок цього ми маємо вже результати. То якщо порівняти, у 2023 році на території Миколаївщини було 34 пожежі, загальна площа яких була майже 69 гектарів. Так? Це ми говоримо про лісові масиви. Так. Середня площа їх складала 2 гектари. Якщо подивитися в цьому році за той, що період, так, от сьогодні ми маємо серпень вже, то на сьогодні ми маємо 5 пожеж, 34,5, є різниця. І загальною площею менше 1,5 гектара. І середня площа в нас зменшилась з 2 гектарів до 0,2 гектарів. Тобто ми стали більш мобільні. Крім того, у всіх лісництвах повністю оновлено протипожежний інвентар. Придбано розпушувачі для догляду за мінсмугами. І на пожежонебезпечний період у лісових господарствах протипожежні загони посилюються додатковими одиницями працівників і встановлюється цілодобове чергування.
І, напевно, крайнє питання. Звісно, Марино, що завдання для всіх однак, я маю на увазі лісниць, так, філій. А чи виділяється на Миколаївщині саме якийсь район, який найбільше потребує уваги у плані безпеки лісогосподарств, чи на рівні вони йдуть? Найбільше уваги зараз потребують, звісно, що лісництва, які перебували або в окупації, або на лінії зіткнення у 22-му році. Тому там найбільше роботи. Там найбільше роботи, і там наразі розвиваються якісь нові напрямки для того, щоб залишити людей і надати роботу. Наприклад, Мурахівське лісництво, воно знищене і воно заміновано. Сама контора знищена. Але люди залишились, і людям потрібно працювати. Там створюють, наприклад, розсадники, де люди в коробах вирощують розсаду, які висаджуються на нових територіях. Так само Христофорівське лісництво має в цьому році величезний створений розсадник, і вони далі працюють над цим. Також там зроблено розмінування на деякі території, для того, щоб людям була робота. Дякуємо вам, пані Ірино. Ми спілкувалися з фахівчиною зі зв'язків з громадськістю та пресою філії Південного лісового офісу Державного підприємства «Ліси України» Мариною Шкарубською. Тож, резюмуючи, почути, скажемо, що наразі в області працюють три відділення філії Південного лісового офісу Державного підприємства «Ліси України». Це Вознесенське, Врадіївське та Баштанське, яке об'єднує і колишню Миколаївську філію. Усі вони зараз підпорядковуються філії Південного лісового офісу Державного підприємства «Ліси України». Провідна роль відведена лісництвам, а не конторам. Нагальним питанням у роботі господарства є збереження та примноження лісового фонду, а для прифронтового Миколаївського регіону важливим є і розмінування лісових угідь. Проте Державне підприємство «Ліси України» не має окремої служби, яка б займалася розмінуванням лісів. По-перше, створити такий підрозділ – забезпечити технікою, фахівцями – це величезні кошти, а по-друге, такими роботами мають займатися фахівці з ліцензією, досвідом. Тому вирішили рухатися шляхом підписання договорів на гуманітарне розмінування. Важливим є і той факт, що Державне підприємство «Ліси України», яке функціонує за рахунок власного бюджету, залишається одним з небагатьох роботодавців, який працює на своїх місцях та зміцнюється як технічно, так і матеріально. Особливо це важливо для деокупованих територій або тих, де велися активні бойові зіткнення, де бізнес тимчасово вийшов і ще не повернувся. А південні лісові господарства дотуються із загального бюджету Державного підприємства «Ліси України», а не так, як до 2022 року. Тож, є вакансії, збільшуються зарплати, залишається лише побажати лісовикам активніше рухатися в напрямку покращення як процесів роботи господарства і позитивно впливати на розвиток економіки регіону. А на сьогодні ми завершимо програму «Радіодень». В студії працювали ведуча Галина Самоденко та операторка етеру Наталя Квашенко.